Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії звертається з вимогою до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана невідкладно внести до парламенту подання на призначення міністра охорони здоров'я України. Упродовж майже 2 років цю посаду виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я незаконно обіймає Уляна Супрун. Особа з 2 громадянствами, отримавши 2 роки тому українське громадянство, не вийшла з американського громадянства. Відповідно до Конституції України, це є незаконно і є підставою для позбавлення українського громадянства. Крім того, відповідно до закону про Кабінет міністрів України, подання на призначення заступників міністра охорони здоров'я робить міністр. Оскільки міністра не було, уряд не мав права призначати Уляну Супрун заступником міністра, а потім виконувачем обов'язки міністра охорони здоров'я. Нам влада розказує про те, що в Україні проводиться медична реформа. Водночас 2 роки немає міністра, який несе політичну відповідальність за наслідки цієї реформи. В результаті політичної безвідповідальності, в результаті так званої медичної реформи, яка насправді мала переслідувати мету – доступність послуг, якість послуг, ми маємо сьогодні протилежне. Закриття мережі лікарняних закладів, скорочення медичних працівників, обмеження конституційного права українців на отримання медичної допомоги. І ключове, немає з кого спитати. І мовчати, робити вигляд, що нічого не відбувається, коли Україна займає 1-ші місця в світі по смертності від серцево-судинних захворювань, від онкологічних захворювань, неправильно мовчати. Уряд досі не вніс кандидатуру міністра, тому що не можуть узгодити. Наскільки мені відомо, посада міністра охорони здоров'я – це квота фракції блоку Петра Порошенка. Ми просимо і президента Порошенка, і його фракцію визначитися і взяти на себе політичну відповідальність за проведення реформи охорони здоров'я, щоб українці знали, з кого питати. Ми вимагаємо від прем'єра Гройсмана скасувати незаконне рішення уряду про призначення Уляни Супрун на посаду керівника Міністерства охорони здоров'я. Люди в народі Уляну Супрун прозвали «Доктор Смерть». І оця «Доктор Смерть» із кількома паспортами, без будь-якої відповідальності, без будь-якого коріння в Україні, без будь-якої політичної відповідальності проводить так звану реформу, в результаті якої мільйони українців позбавляються медичної допомоги. Досить цього геноциду, досить знущатися над людьми. Беріть на себе відповідальність, а якщо не здатні брати відповідальність, ми це зробимо. Ми проведемо реформу, в результаті якої кожен українець матиме можливість лікуватися в рідній країні. А не так, як сьогодні влада. Своїх дітей лікують по закордонах, а українські залишаються без допомоги.